Хід хресний іде на столицю Московський патріархат, який не визнав війни на Сході, повів людей до Києва молитися за мир. Ідуть двома колонами – зі Сходу від Святогірської Лаври та Заходу з Почаєва. Остання значно менша. А от із Донеччини йде в усій красі руського міра. До Харкова дійшли з портретами царя Миколи та георгіївськими стрічками. Перед Полтавою всі розпізнавальні знаки зняли, натомість підняли синьо-жовтий стяг. Адепти Московської церкви зустрінуться в столиці і хочуть 27 липня помолитися на Володимирській гірці. Колона із Заходу сьогодні дійшла до Житомирщини. На маршруті працюють вибухотехніки і поліція. Співпрацюємо із силовими структурами, які також пішли на зустріч і будуть також виконувати свою роботу. Колона з Донеччини вже в Полтавській області. Нині причани більше шляху долають автобусами. Отче наш! Щоправда, на вході до автобусів фейс-контроль. Ця жінка до Полтавської області доїхала з Чернігівської трьома електричками. Хотіла далі рухатися зі східними прочанами, але в автобус її не пускають. Це взяли тих людей, хто були в хресному ходу. Що ми не беремо, дуже тут командує священник. Ви з нами з Святогорська не йшли. Вони з Святогорська йшли. Та бухнули. Зі Сходу і Заходу тут у Києві мають зустрітися близько 30 тисяч паломників. Українська православна церква Московського патріархату усю відповідальність за безпеку переклала на Міністерство внутрішніх справ і поліцію. Вони навіть не ручаються за паломників, які рухаються в колоні. Кажуть, хай особисто кожного перевіряють силовики. Нині в колонах по кількасот людей, більшість жінок, але їх контролюють чоловіки, деякі в камуфляжі. Також із написами «Громадська безпека». До силових відомств вони не належать, на контакти з журналістами не йдуть. У Московському патріархаті, що є організатором ходу, теж нічого пояснювати не хочуть. Тут є люди в камуфляжі. Хто вони такі? Ми не відповідаємо за безпеку цієї хресної ходи. За безпеку хресної ходи відповідає поліція. А за склад ходи ви відповідаєте? І за склад хресної ходи теж відповідає поліція. Вона речник Української православної церкви під портретом Московського патріарха Кирила заперечує, що прочани ходили зі значками, на яких зображений російський цар Микола II чи георгіївськими стрічками. Каже, нічого йому не відомо, коли священники благословляли бойовиків так званих ДНР та ЛНР або бралися за зброю. Каже, вони за мир, проти війни, але хто з ким воює, так і не зміг відповісти. Хто з ким воює? Ви ж хіба не знаєте, хто з ким воює? Подивіться 1+1 і ви побачите все. Або тобто росіяни не агресори. Ви запитаєте у президента України. Колони зі Сходу і Заходу у Києві зустрінуться 27 липня. Напередодні хрещення Київської Руси на Володимирській гірці запланована служба. До цього місця на наступний день свій хресний хід планує і Київський патріархат. Сутички між цими двома хресними ходами не буде. Я сподіваюся, що ми за допомогою наших правоохоронних органів досягнемо тому, що сутички ніякої не буде. У ці дні в столиці працюватимуть близько 2000 силовиків. Це поліція і Національна гвардія. Ірина Маркевич, Наталія Ярмола, Дмитро Святненко, Спецкор 2+2.